Тему продовжимо з гостем нашої студії. Сьогодні це секретар міськради Олександр Радуцький. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Пане Олександре, довкола митницького будівництва уже понад місяць триває колотнеча, зокрема документальна. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як це все відбувалося і що ми маємо нині. Ну, в першу чергу, я хочу привітати наших містян з прийдешнім нашим Днем міста. Ми будемо святкувати на суботу і неділю. Запрошуємо всіх вийти на вулиці і разом з нами відсвяткувати. А що стосується безпосередньо цієї теми, значить, хочу нагадати, що півтора місяця тому депутати Черкаської міської ради прийняли рішення про відміну містобудівних, про відміну детального плану щодо забудови набережної нашого Рудзинки Дніпро. На даний час ситуація, вона все більше і більше набирає вже обертів. Ми звернулися після того, як саме відмінилися всі містобудівні, звернулися до ДАБІ «Україна», яка дала наказ на перевірку. І буквально вчора обласне ДАБК, Державне архітектурне бюро, вони скасували містобудівні, які були надані приватним структурам «Будгарант» та «Шор», які безпосередньо зараз ведуть будівництво на цій території. Значить, наскільки я маю інформацію, виїжджали, перевіряли, будівництво зупинено, сваї вже ніхто не б'є. Що стосується, це «Будгарант», а що стосується фірми, яка поряд будує будинок «Шора», то на даний час вони мають отримати найближчим часом приписи і все-таки зупинити таке ж будівництво. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чому депутати ініціювали звільнення чиновників профільного департаменту і саме цих двох? Чому саме звільнення? Можливо, якась інше покарання, якась догана? Ми вчора проводили прес-конференцію з чотирма фракціями. Це була «Блок Петра Порошенка», «Солідарність», це були партія «ВО «Свобода», партія «Вільних демократів» і група «За громаду», де озвучено було, що ці всі наслідки має хтось відповідати. Тому що ті містобудівні, які були скасовані безпосередньо обласним ДАБК, а нами на сесії міської ради були відмінені, вони були, їх видано 5, і з них 29 були з порушеннями. Уявіть собі, яким ж треба бути талановитим фахівцем, щоб видати такі містобудівні. А саме ці містобудівні і наказ на їх видачу, значить, видавали безпосередньо директор департаменту містобудування і архітектури Савін Артур Олександрович і Чернуха Віталій, це головний архітектор міста. Тому вчора представники ВО «Свободи» заявили про те, що вони будуть готувати проєкт рішення на найближчу сесію про недовіру цим двом чиновникам. І я абсолютно впевнений, що мер міста Анатолій Васильович Бондаренко, можливо, навіть після таких, скажімо, порушень, які виявилися, може провести службове розслідування, ще й до сесії звільнити цих людей за статтею. І також ми звертаємося до правоохоронних органів, бо наслідки, які ми зараз бачимо, це будуть дуже великі наслідки, погані наслідки, як і для інвестора, який вклав ці кошти, так і для людей, які проплатили за ці квартири. І останнє запитання. Чи маєте якісь прогнози щодо будівельної ситуації на узбережжі? В будь-якому випадку ми зупинимо це будівництво. Що буде там, ми обов'язково будемо радитись з громадою. Наша мета, щоб це була рекреаційна зона, щоб це була активна зона для відпочинку, для всіх людей, а щоб це не було на якесь, скажімо, для якогось кругу коло людей, які будуть там проживати. Це перше. Друге, у нас, якщо і є бажання інвестору розвиватися, то я вже казав неодноразово, що 100 гектарів землі – це військове містечко. Така у нас є площа, яка абсолютно зараз вільна для того, щоб ми розпочали там будувати цілими кварталами. І, будь ласка, у нас є місце, де розвивати наше місто. Це центр. Дорогу, оборону ми вже зробили. Наступний рік ми плануємо зробити там вулицю Хоменка. Ми вкладаємо гроші для того, щоб надати можливість інвесторам прийти і нормально будуватися, але не забудовувати нашу Рудзинку, не забудовувати берегову смугу нашої річки Дніпро. Дякую вам, будемо надіятись. Так воно і буде. До побачення. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був секретар міськради.